Церемонія вирізання сталі для будівництва атомного підводного човна нового покоління з балістичними ракетами проекту SNLE-3G відбулася на корабельній французькій компанії Naval Group. За словами генерального директора Naval Group П'єра Еріка Помеле, компанія разом з головним управлінням озброєнь, військово-морськими силами Франції, комісією з атомної енергії та французькою компанією в галузі атомної енергетики Технік Атоми, а також усіма державними та промисловими партнерами, розпочинає побудову корпусу першого атомного підводного човна третього покоління. Наразі корпорація будує окремі секції підводного човна, а завершити його збирання планують до 2026 року. Перший човен планують спустити на воду у 2030 році, а включити до складу французького флоту після 2035 року. Атомні підводні човни проєкту SNLE-3G призначені для заміни підводних човнів типу Triumphant, які знаходяться у складі військово-морських сил Франції та мають ядерні міжконтинентальні балістичні ракети. До 2050 року планується введення до складу французького флоту ще трьох атомних підводних човнів, які будуть на озброєнні до 2090 року. Водотонажність підводного човна складатиме близько 15 тисяч тонн. Основним озброєнням стануть 16 вертикальних пускових установок для міжконтинентальних балістичних ракет М51.3. Ракети цього типу мають 10 ядерних боєголовок потужністю 100 кілотонн кожна. Крім того, човен буде оснащений 4 торпедними апаратами для запуску торпед F-21 та протикорабельних ракет «Exocet».